Вітаю! В ефірі спільний телепроєкт АТВ і управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Сумській області. Хроніка надзвичайних ситуацій. Програма про надзвичайні події, рятувальників, які щодня протистоять небезпекам, поради фахівців та багато іншої корисної інформації з питань пожежної безпеки та безпеки життєдіяльності. Сьогодні у випуску. Обігрівайся безпечно. Щоб не сталося лиха, дбайте про пічне опалення. Різдвяна історія. Рятувальники разом з лікарями швидкої допомогли народитись маленькій жительці Сумщини. Підступна крига. Як не потрапити в біду та допомогти іншому вибратись з ополонки. Про це та інше докладніше. Сьогодні ми представляємо перший випуск нашої програми 2019 року, який розпочався періодом новорічних святкувань. На жаль, він не минув без надзвичайних подій, оскільки настрій, що панував у ці дні, знижував відчуття небезпеки у громадян. У період новорічних свят пожежно-рятувальні підрозділи Сумщини працювали у посиленому режимі. У перший тиждень 2019 року було здійснено більше 50 виїздів на гасіння пожеж та проведення аварійно-рятувальних заходів. На пожежах врятовано одну людину, 24 будівлі, одну одиницю техніки. Загалом матеріальних цінностей на суму більше 1 700 000 гривень. Слідкуйте за електроприладами, не перевантажуйте електромережу. Це небезпечно. Так лише за тиждень через коротке замикання електромережі на Сумщині сталося 5 пожеж. Одна людина загинула. У Сумах ввечері рятувальників викликали на вулицю Прокоф'єва. Через сильне задимлення працювали у захисних апаратах. За попередніми даними, внаслідок короткого замикання загорівся телевізор, що знаходився у режимі очікування. Господарів у квартирі на цей час не було. Інша пожежа трапилася у 6-й у гуртожитку на вулиці Миру. Загоряння виникло пізно вночі. На 5-му поверсі у задимленій кімнаті вогнеборці виявили тіло жінки. На місці працювала слідчо-оперативна група. Загиблою виявилася 41-річна винаймачка помешкання. Припустимою причиною загоряння стало коротке замикання електромережі. За попередніми даними, у кімнаті знаходився увімкнений телевізор, із якого і почалося загоряння. Із початку року на Сумщині це перший випадок загибелі на пожежі. Тому для попередження виникнення загоряння у вашій оселі проявляйте відповідальність у дотриманні правил пожежної безпеки. Не залишайте увімкнені електроприлади та не перевантажуйте електромережу. Обігрівайся безпечно. Як свідчить статистика, нині однією з найбільш поширених причин виникнення пожеж є порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення. Несвоєчасно прочищені димоходи, невідремонтовані печі та інші порушення призводять до виникнення загрянь та нанесення збитків. У Сумах на вулиці Чайковського загорілася літня кухня. Полум'я охопило всю будівлю, стіни якої ззовні та зсередини були утеплені горючим пінопластом. У будь-яку мить міг загорітися і житловий будинок, що знаходився лише в 2 метрах. Силами 13 чоловік особового складу небезпеку вдалося відвернути, а через деякий час, використавши на гасіння більше 7 тонн води, пожежу повністю приборкали. Припустимою причиною загоряння стало порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення. Інша пожежа сталася у Охтирці. На вулиці Миргородській загорілася покрівля будинку. На щастя, це вчасно побачили сусіди і викликали рятувальників, які оперативно приборкали загоряння. За попередніми висновками фахівців, вогонь спричинив несправний димохід. У Білоярському Недрегалівського району вогонь спалахнув вже всередині будинку, у місці розташування печі та перекинувся на покрівлю будівлі. Силами 7 чоловік пожежу приборкали вогнеборці з райцентру. Як і в інших випадках, спричинило загоряння порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення. Отже, щоб у вашій оселі не спалахнув вогонь, треба неухильно виконувати наступні вимоги. Постійно слідкуйте за станом печей і димоходів. Не забувайте своєчасно очищати їх від сажі. Також печі повинні мати протипожежні розділки від горючих конструкцій, а підлога захищена передтопковим металевим листом. Для розпалювання забороняється використовувати бензин та інші легкозаймисті рідини. Також не можна печі залишати без нагляду або сушити чи складати поблизу них горючі предмети. На початку січня погодні примхи створювали складності як для населення, так і екстрених комунальних та інших служб. На допомогу людям приходили рятувальники. Вони неодноразово звільняли автівки зі снігових заметів
та допомагали лікарям у доправленні хворих до медичних закладів. На Буринщині на автошляху Бурин-Нечаєвка у снігові замети потрапили одразу 4 легковика, у яких знаходилося 9 дорослих та 1 дитина. Рятувальники з райцентру пожежною автоцистерною підвищеної прохідності відбуксирували авто на безпечну ділянку шляху. На Конотопщині у кюветі застрягла швидка. Працівники служби порятунку вивільнили її та допомогли потрапити до місця, звідки лікарі разом з хворими вирушили до райцентру. А білопільські та тернівські рятувальники відбуксирували з різних ділянок автошляху Білопілля-Терни 2 легковика, у яких до снігових пасток потрапили 5 громадян з дитиною. Загалом на Сумщині працівники служби порятунку допомогли вибратися із складних ділянок доріг 42 людям, серед них 4 дитини. Було відбуксировано 12 автомобілів, у тому числі 3 карети швидких. Різдвяна історія зі щасливим фіналом трапилася на Конотопщині. На лінію 101 надійшла інформація, що у селі Підлипне у сніговому заметі застрягла швидка, яка направлялася на виклик до вагітної жінки. У святвечір рятувальники поспішали на допомогу лікарям. Через вузький шлях майже 100 метрів довелося вручну штовхати швидку до місця, де пожежна автоцистерна вже змогла об'їхати медтранспорт і взяти на буксир. Відділення чергового караулу 12-ї державної пожежно-рятувальної частини допомогло медпрацівникам потрапити до місця виклику. Рятувальники відбуксирували автомобіль екстреної медичної допомоги до безпечної ділянки шляху, звідки він вирушив своїм ходом. Хочу висловити вдячність службі порятунку, рятувальникам, які вчасно прибули до нашої служби 103 та допомогли надати допомогу вагітній жінці. І завдяки спільним зусиллям обох служб ми вчасно надали необхідну допомогу. Наказали допомогу. Жінку доправили у лікарню, а вже о 3-й годині ранку на світ народилася дівчинка. Так, спільними зусиллями рятувальників та медпрацівників різдвяна історія мала щасливий фінал. Лід на водоймах, як часто він буває підступним. А під час нестійких погодних умов перебувати на ньому взагалі небезпечно. Отже, щоб не стати жертвою крижаної полонки, необхідно дотримуватись наступних вимог безпеки. Слід пам'ятати, що міцна крига утворюється лише за умови тривалої морозної погоди. Безпечним вважається лід зеленуватого відтінку товщиною не менше 7 см для однієї людини та 15 см для групи осіб. Треба пам'ятати, що у різних місцях водойм товщина льоду може бути різною. Так, вона послаблена у гирлах та притоках річок. Не можна виходити на кригу поблизу гідротехнічних споруд, водозаборів, стічних водпідприємств. Також небезпечні місця поблизу кущів, очерету і там, де водорості вмерзли у лід. Обминайте ділянки, покриті товстим прошарком снігу. Там крига завжди тонша. Коли льод сформувався вже, коли реальна його товщина більше 10 см, потрібно все-таки бути предельно осторожним. Опять-таки, виходя на льодову поверхність. Потому как там, де знаходяться водовороти, там, де знаходяться течення, присутствує течення, є промиви. Тому по льду воно повинно видно бути. Це темні міста, яким реально взагалі підходити не желательно, взагалі запрещено. Тому що там тонка поверхність. Якщо на берега буде порядка 30-40 см, то там її практично може взагалі не бути, там якісь міліметри. Тому предельно осторожно. Передвигаясь по льодовій поверхності, потрібно перед собою прощупувати. Пішньою прощупувати поверхність льда. Тобто по самому звуку вже буде слышно. Якщо воно пробивається, значить пробивається. Якщо ні, значить можна далі передвигатися. Ну, опять-таки, предельно акуратно, предельно осторожно. Звісно, дітей взагалі не підпускати зараз к льодовим поверхностям. Це все дуже манить, це дуже красиво, але, тим не менше, не можна цього допускати. У жодному разі не можна перевіряти міцність льоду ударами ноги. Якщо він почав тріщати, потрібно не поспішаючи і не відриваючи підошву від поверхні, повернутися на те місце, звідки ви прийшли. Особливо суворого дотримання правил поведінки вимагає підлідна риболовля. Не можна пробувати поруч багато лунок та збиратися групами на одному місці. Також не ловіть рибу поблизу вимоїн та занадто далеко від берега. Просьба для любителей подлёдного лова, чтобы у каждого в своем рыбацком ящике находилась такая неотъемлемая часть снаряжения, как веревка, кусок веревки, каких-то 15-20 метров, чтобы веревки было, чтобы можно было бросить, подать тому человеку, который, не дай бог, будет терпеть бедствие на ледовой поверхности. Есть такие так называемые самоспасалки. Веревочка, сейчас мы вам покажем, на шее крепится и на верхней части одежды.
заканчивается деревянными ручками. Эти два приспособления должно быть тоже соединено в одну общую цепь веревкой. Эта веревка должна быть закреплена у рыбака на верхней части одежды. Только чтобы она, если проваливается человек, чтобы она самостоятельно не слетела. В руки берется, вот, и этими заостренными стержнями упирается в лед, и тем самым можно закрепляться і вилазити, як на когтях. У періоди ж відлих та нестійких погодних умов треба взагалі утримуватися від виходів на кригу водойм, яка стає вкрай небезпечною. Ми зараз знаходимося в преддверії прекрасного святого праздника Крещення. Тому дуже багато люди – сторонники того, щоб іскупатися в ледяной купелі. Але, опять-таки, предупреждаємо в тому, що льодова поверхность зараз дуже небезопасно. Поэтому, если купаться, то купаться именно в той купели, где она подготовлена, и как можно меньше скопления людей на ледовой поверхности. Предельно осторожно, чтобы это прекрасное празднество не переросло в плачевные результаты. Якщо ж ви опинилися у воді навіть без жодного допоміжного засобу при собі, то головне – не панікувати. Треба схопитись за більш міцний край ополонки та намагатися вибратись на поверхню. Якщо, не дай Бог, провалюється чоловік, то підходити краю ланді і старатися вилізти на льод. Закидувати руки, локтеві частини на поверхність льдини і намагатися на спину, допомагає ногами, виползати. Не становитися в повний рост на ноги, а відкатуватися, ще раз відкатуватися, іменно туди, откуда прийшов чоловік. Там, де не було провалів, там, де була більш прочна льодова поверхність. У випадку, коли допомога надається іншій людині, яка опинилася в ополонці, то до постраждалого треба підповзати, а для його порятунку необхідно використовувати різноманітні підручні засоби. Ветки, палки, всякие подручные средства. То есть, что есть под руками, то и подавать человеку, который терпит бедствие. Даже если этого ничего нету под руками, значит, есть верхние части одежды спасателя. И рядом, если кто-то еще будет, то есть связывать в одну общую цепь и подавать человеку, который терпит бедствие на ледовой поверхности. Те же самые ремни сумок, ремни ящиков, пешни, буры, что угодно. Но ни в коем разе не только не за руку человека, спасателя именно. Потому что терпящий бедствие может утопить и спасателя рядом. Поэтому эти вещи не стоит забывать. Після того, як вдалося дістати людину на льодову поверхню, треба відповзати від провалу в безпечне місце ближче до берега. Інша зимова небезпека – це переохолодження організму і обмороження рук та ніг. За констатацією лікарів, у період різких похолодань кількість таких постраждалих збільшується в рази. Лікарі застерігають, не можна вдягати тісний одяг та взуття. Необхідно захищати відкриті ділянки шкіри. У період сильних морозів треба утриматися від виходу на вулицю без необхідності, а також від поїздок за межі населених пунктів. Особливо слід берегтися хворим на судинні захворювання та цукровий діабет. Не вживати алкоголь, що може призвести лише до швидкого замерзання. Все поражения холодом делятся, можно разделить на три основных категории. Это обветривание или обморожение, отморожение с поражением, допустим, конечностей какие или каких-то частей тела и замерзание. Значит, отморожения возникают, как правило, при охлаждении конечностей до температуры 34 градуса Цельсия. При температуре 28, если охлаждается организм, это абсолютный биологический ноль. Там происходит полное замерзание человека с его смертью. Это уже необратимые последствия. Не слід зігрівати постраждалі кінцівки на батареї або гарячою чи теплою водою. Перепади температури лише можуть погіршити негативні наслідки обмороження. Здесь важно постепенное, медленное отогревание обмерзших частей. Это могут быть рукавички даже в домашних условиях, это теплая одежда, шерстяные носки, дать теплое питье и залезть, допустим, под теплое одеяло. Хорошо покормить такого человека, обмерзшего. Ушкоджені кінцівки необхідно обмотати стерильним бинтом або серветками та негайно звернутися за кваліфікованою допомогою до лікаря-хірурга. Зволікання у таких випадках може лише нашкодити постраждалому. На Сумщині для надання допомоги громадянам під час морозів, особливо незахищеним верствам населення, діють пункти обігріву. Розташовані вони переважно у лікарнях та закладах соціальної сфери. Тут люди можуть зігрітися, випити гарячого чаю. З переліком місць їх розташування можна ознайомитися на сайті обласного управління Державної служби України із надзвичайних ситуацій у розділі «Актуально».
Поруч з іншими факторами небезпек, значну загрозу для населення становлять боєприпаси, що залишились з часів Другої світової війни. Снаряди, гранати, міни і навіть авіабомби. На застарілу вибухівку можна натрапити не лише навесні та влітку. Непоодинокі такі випадки і взимку. У 2018 році піротехніки Державної служби із надзвичайних ситуацій вилучили та знешкодили більше 600 одиниць боєприпасів часів минулих війн, виявлених на території області. Зазвичай пік знахідок застарілої вибухівки припадає на весну та літо, період земельних робіт, будівництва, подорожей у ліс тощо. Проте непоодинокі такі випадки і взимку. Дані знахідки вкрай небезпечні, тому пам'ятайте і навіть навчіть дітей, що при виявленні підозрілих предметів, схожих на снаряди, міни чи інші вибухонебезпечні предмети, категорично забороняється їх торкатися, а тим більше переносити. Необхідно припинити будь-які роботи в районі знахідки, огородити небезпечне місце та терміново повідомити про це до місцевих органів влади або безпосередньо на лінію 101. Пам'ятайте, роботи з вилучення та знешкодження вибухонебезпечних предметів часів війни можуть проводити лише відповідні фахівці – піротехніки Державної служби із надзвичайних ситуацій. Яких правил треба дотримуватись, щоб не потрапити у біду? Та як поводитись у екстремальних ситуаціях? Цим знанням рятувальники навчають мешканців Сумщини. Оскільки обізнаність населення з питань безпеки життєдіяльності є головним чинником у запобіганні надзвичайних ситуацій. На Роменщині працівники підрозділу Державної служби із надзвичайних ситуацій провели профілактичні бесіди із жителями села Бобрик. Громадян застерегли про дотримання правил при користуванні пічним опаленням та електрообігрівачами. У період, що передував відзначенню одного із найбільших християнських свят – Різдва Христового, основні зусилля були спрямовані на забезпечення протипожежного захисту культових споруд. Зокрема, відповідні інструктажі рятувальники разом із поліцейськими провели з представниками релігійних громад Сумського району. На Лебединщині фахівці відвідали церкви, розташовані на території району. Людина, яка знає інформацію, тобто вона попередження, і в разі виникнення пожежі зможе правильно використати первинний засіб пожежогасіння, в даному випадку вогнегасник. Вогнегасники використовуються при гасінні первинних проявів пожежі. При використанні їх потрібно знати, як ним користуватися. Друге, в яких випадках його можна використовувати? Використовувати при загоранні і при коротких проявах, короткого замикання електромережі. Без загрози для людини. Тобто, якщо у вас тут, наприклад, 220 або 380, можете сміло його використовувати. Але потрібно дотримуватися інструкції, яка тут вказана. Тобто, на відстані 1,5-2 метри від місця загорання, якщо це прояви електричні, направляєте на місце, де відбулася пожежа, і послідовно зриваєте пломбу, потім чіпку, направляєте раствор і використовуєте заряд. Незалежно від того, чи це вуглекислотний, чи то порошковий. В Охтирці за участю представників служби порятунку на базі місцевого підрозділу нафтогазовидобувної промисловості відбулося протипожежне тренування. Особливу увагу рятувальники приділяють підростаючому поколінню. Так, у Лебедині вони зустрілися із учнями 7-ї школи. Дітей застерегли від зимових небезпек, зокрема небезпечності виходу на кригу водою. Також школярів навчили правилам поведінки при виявленні вибухонебезпечних предметів. Ознайомитись з історією та сьогоденням рятувальної служби, а також дізнатись про основні вимоги безпеки можуть сумчани та гості обласного центру на базі виставки Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в області. Працює виставка з 9 до 16 години, з понеділка по п'ятницю. Екскурсії безкоштовні. Телефон для довідок 22 50 62. Наразі це все. В ефірі була хроніка надзвичайних ситуацій, телепроєкт АТВ і Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Сумській області. Дізнавайтесь про останні події на офіційних сторінках управління в інтернеті. Пам'ятайте, відповідальність рятує життя.